Вітаю вас! Ефір телекомпанія ТІВІ продовжить програма «Сумдипо онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Добігає свого завершення друга сесія вступної кампанії 2024 року. Абітурієнтам залишилося скласти вступні випробування, стати частиною Макаренківської родини і наприкінці грудня разом зі студентами, викладачами і співробітниками відзначити 100-річчя СумДПУ імені Макаренка. Детальніше саме про цей етап вступної кампанії розповість відповідальний секретар приймальної комісії університету Ірина Михайличенко. Дотримуючись головного пріоритету – життєбезпека наших вступників, ми забезпечили дистанційну подачу заяв, дистанційне консультування, дистанційне складання вступних випробувань для вступу на всі освітні рівні та всі форми здобуття вищої освіти. Всього до університету було б подано понад 2400 заяв, а якщо бути точнішою, то це 2416. Отже, вступні випробування другої сесії вступної кампанії 2024 року. 17 жовтня розпочались вступні випробування для вступників, які складають співбесіду замість національно-мультипредметного тесту з української мови, математики, історії України та біології. Це у нас учасники бойових дій та ветерани війни. 18 жовтня складають творчі конкурси на спеціальності 017 «Фізична культура і спорт» та 025 «Музичне мистецтво». Національний мультипредметний тест ці вступники склали за раніше. 21 жовтня вступники, які вже мають вищу освіту на рівні освітньо-кваліфікаційного рівня спеціаліста або освітнього рівня магістра і планують здобути іншу спеціальність, вступивши на освітній рівень магістр, складатимуть співбесіду з іноземної мови, а 23 жовтня відбуватимуться фахові вступні випробування. Спеціальності освітнього рівня магістра, які привернули увагу наших вступників у другу сесію – це психологія, спеціальна освіта за нозологіями корекційна психопедагогіка та логопедія, тифлопедагогіка, терапія та реабілітація, фізична культура і спорт та інші спеціальності Сумського державного педагогічного університету. У цьому році Міністерством освіти і науки України передбачено вступ на освітній рівень бакалавр на основі вже здобутого освітнього рівня бакалавр, магістр та освітньо-кваліфікаційного рівня спеціаліст. Вступники складатимуть фаховий іспит 22 жовтня. Бажаючі у нас є на спеціальності психологія, на спеціальності середня освіта, мова та зарубіжна література, англійська, терапія та реабілітація і право. Термін навчання таких студентів – 3 роки. Усі вступні випробування відбуватимуться і відбуваються у змішаному форматі за вибором вступника. Складаємо вступні випробування, виконуємо вимоги до зарахування і вже 30 жовтня ви будете зарахованими до Сумського державного педагогічного університету. Хотілося б також наголосити, що на базі Центру кар'єрної орієнтації та вступу на навчання Сумського державного педагогічного університету стартували підготовчі курси до національного мультипредметного тесту 2025 року з предметів «Українська мова», «Математика» та «Історія України». Курси проводяться в дистанційному форматі по суботах з 9:30 до 17:00. Бажаючих здобути ґрунтовні знання та якісно підготуватися до національного мультипредметного тесту у 2025 році запрошуємо долучатися до складу слухачів підготовчих курсів. На сайті нашого університету активна форма для реєстрації на підготовчі курси. Також звертайтеся за консультацією до приймальної комісії, ми допоможемо вам зареєструватися на підготовчі курси. Телефони приймальної комісії розміщені на сайті університету. Ми є в Фейсбуці, TikTok, Instagram. Долучайтеся до нашої освітянської родини. Обирайте Сумський державний педагогічний університет. Хочу запевнити наших студентів та їхніх батьків, що ми докладемо максимум зусиль для якісної і безпечної підготовки підростаючого покоління. А потенційних вступників чекаємо на вступну кампанію 2025 року. Запрошуємо і чекаємо саме на вас. Місто Суми, Роменська, 87. Сумський державний педагогічний університет. Це шлях до успіху.
Студентка 4-го курсу факультету іноземної та слов'янської філології Владислава Гомоля, яка здобуває вищу освіту за спеціальністю 0.14 середня освіта, мова та література англійська, у рамках програми дослідницьких грантів MyTax завершила 3-місячне наукове стажування в Альбертському університеті Едмонтона в Канаді. Дослідницька ініціатива, до якої долучилася наша студентка, розпочалася у 2021 році та має на меті тривале продовження, знаходиться під керівництвом доктора Оленки Білаш, відомої особистості у галузі лінгводидактики, представниці Північної Америки в LinguaPax при ЮНЕСКО, а також почесного консула Японії в Едмонтоні, розробниці програми «Нова», яка сприяє опануванню української мови в канадській двомовній системі, а це підкреслює важливість інтеграції української культури в міжнародний освітній простір. У процесі реалізації цього проєкту Влада Гомоля працювала разом із двома іншими колегами з українських університетів, активно долучилася до озвучування, перекладу відеоматеріалів та підготовки проведення опитувань, спрямованих на оцінку ефективності розроблених навчальних ресурсів. Гідною оцінкою її внеску в популяризацію української мови в світі стало призначення іменної стипендії голови Сумської обласної державної адміністрації, яке відбулося одразу після її повернення із стажування в Канаді. Сімнадцятого жовтня в Сумському педагогічному відбулася подія, яка, власне, започаткувала низку заходів з нагоди сторіччя СумДПУ імені Макаренка, яке відзначатиметься 19 грудня поточного року. Мова про спецпогашення марки, випущеної Укрпоштою, до сторіччя педагогічного університету у рамках проєкту «Власна марка». Ініціатором появи такої ювілейної марки став ректор університету професор Юрій Ляной, а реалізувався проєкт «Власна марка СумДПУ імені Макаренка» завдяки сприянню директора сумської філії «Укртелекому» Олега Радченка. У грудні 2023 року, відповідно до постанови Верховної Ради України про відзначення пам'ятних дат і ювілеїв у 2024-2025 роках, публічному акціонерному товариству «Укрпошта» запропоновано випустити поштові конверти і марки, присвячені пам'ятним датам і ювілеям. І Сумський педагогічний не лишився осторонь цього процесу. До цієї події у нас заплановано протягом цих 2 місяців, листопад і грудень, декілька різних подій. Ми продовжимо святкування, презентацію книги до сторіччя нашого університету, яка зараз готується в університетській книзі. Ми готуємо відкриття скульптурної композиції «Моя перша вчителька», автором якої є наш доцент, доктор наук Андрій Нікіфоров. Ми також плануємо відкрити портретну галерею керівників закладів вищої освіти, саме як художніх портретів, яку підготував наш заслужений художник України, наш викладач Микола Жулинський. Ну і підсумка всіх святкувань ми плануємо провести вже в грудні місяці, безпосередньо ближче до нашої дати, урочистості з запрошенням високих гостей, починаючи від Міністерства освіти і науки України, включаючи голову Сумської обласної адміністрації, Сумської міської ради, почесних наших гостей, випускників, ветеранів, безпосередньо вже з відзначенням викладачів, співробітників університету, в тому числі і високими державними нагородами. Що стосується сьогоднішньої події, то дійсно, як вже було сказано, була реалізована ідея, власна марка. Я дуже вдячний акціонерному товариству «Укрпошта» за те, що ви пішли на зустріч в особі директора, який представляє сьогодні нашу Сумську область, В'ячеслава Маринича, в особі менеджера Ірину, я не бачу, Ірина, да, Володимирівна Муха. Ми реалізували цей проєкт. Разом я дуже вам за це вдячний. Крім загальноукраїнських марок, ще Укрпошта почала використовувати територіальні марки. 27 березня цього року ми погасили марку міста Охтирка Героя, присвячений годовщині, саме при надання цього статусу нашому місту, і в центрі міста було проведено тест спецпогашення. І окремо напрямок марки – це власна марка, чим вона особлива,
тим, що коли випускаються загальнодержавні марки, весь повністю проєкт марки, її вигляд затверджує спеціальна комісія. Це дуже складні вимоги, і саме головне, ця комісія на дуже велику кількість запитів, пропозицій, побажань власників не зовсім реагує. Вони використовують такі загальнопоштові вимоги, тому що є обмеження для того, що загальнонаціональні марки вони повинні відповідати в тому числі і загальнопоштовим вимогам всього світу. Пошта є членом загальнопоштової організації, тому вона обмежена в цих можливостях. А от власна марка якраз дозволяє замовнику саме зобразити те, що він хоче. Сьогодні ми з вами не просто проводимо спецпогашення власної марки. Сьогодні ми з вами проводимо унікальне спецпогашення третьої власної марки в місті Суми. Перше спецпогашення було проведено 3 вересня 2022 року. Воно називалося «Суми вільні, сумчани не скоро». Друге спецпогашення проводилось 22 січня цього року. І воно називалося «Суми північних платформ». Північний форпост. І коли ми дійсно північний форпост, дійсно та область, яка прийняла на себе в перші хвилини всі жахи війни, відкриваємо третю марку, марку про майбутнє. Я вважаю, що Сумський педагогічний державний університет – це майбутнє, яке вже має 100 років з одного боку, а з іншого боку, я впевнений, що ще, на жаль, мабуть, не запросять на 200-річчя святкування, бо може вже бути не зовсім гарна мова. Але я впевнений, що це якраз і є те важливе підтвердження того, що ми, перше, незламні, друге, ми вміємо себе захищати, і третє, ми віримо в наше майбутнє. Бо саме освіта, саме освічена молодь і є наша майбутнє. Організатори цього заходу запросили на презентацію і спецпогашення марки, створеної за авторським дизайном, усіх тих, хто тим чи іншим чином причетний до ювілею сумських освітян. Це керівники організацій і установ, що сьогодні розміщені в будівлях, в яких 100 років тому починалася історія СумДПУ імені Антона Макаренка, в яких працюють випускники університету різних років. Усіх поважних і шановних гостей організатори розподілили на кілька груп, давши можливість бути причетними до історичної події. Серед тих, хто виконував приємну місію, ректор педагогічного університету Юрій Ляной, ректори СумДУ і СНАУ, заслужений працівник освіти України Василь Карпуша і Ігор Коваленко, перший проректор Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка Марина Хроленко, директор Сумської філії Харківського національного університету внутрішніх справ Сергій Лукаш, батьки і дружина героя України Олександра Аніщенка, олімпійська чемпіонка з біатлону Валентина Семеренко, директор загальноосвітньої школи номер 4 Тетяна Волкова, директор обласної клінічної лікарні Володимир Горох, голова обласної організації профспілки освітян Сергій Осадчий і директор класичної гімназії Віктор Гончаренко. Директор Сумського театру для дітей та юнацтва, заслужений працівник культури України Микола Юдін. Не помилюся, сказавши, що переважна більшість з названих мною шановних гостей – випускники Сумського педагогічного різних років. Звичайно, долучилися до спецпогашення ювілейної марки проректори педагогічного університету, керівники відділів і окремих структурних підрозділів, ті, хто безпосередньо причетний до формування позитивного іміджу найстаршого серед університетів обласного центру. Отже, перший крок на шляху сумських педагогів до святкування свого вікового ювілею зроблено. На черзі інші не менш важливі і не менш помітні події, які з наближенням ювілейної дати неодмінно будуть у фокусі програми «СумДПУ онлайн». Нашу сьогоднішню програму ми завершимо новинами зі спортивних арен, де вже успішно виступили і де, сподіваємося, невдовзі успішно виступатимуть студенти Сумського педагогічного. Змагання розіграшу Кубка України з боксу серед чоловіків та жінок, присвячені Дню захисників і захисниць України, завершилися в Рівному. Студентка Інституту фізичної культури Христина Ющук у ваговій категорії 57 кілограмів посіла друге місце, поступившись у фіналі суперниці з Тернопільщини Карині Вовк.
Бронзові призерки чемпіонату України з баскетболу серед жіночих команд вищої ліги сезону 2023-2024 років гравчині Полтава Баскет Сундипу-УК ДЮСШ номер 1 сьогодні розпочали матчі стартового туру чемпіонату 2024-2025 років. У вищому жіночому дивізіоні боротьбу за розподіл комплекту нагород на першому етапі чемпіонату вестимуть 9 команд, як старожилів, так і новачків другого за рейтингом дивізіону українського жіночого баскетболу. Крім полтавсько-сумської команди, це Миколаївська «Здюшор-4», Київсько-Переяславська ДЮСШ УГСП «Переяслав», Запорізька козачка КПУ ОДЮСШ, Одеська «Інтерхім-Здюшор» імені Литвака, збірна Рівненської області БК «Рівне-Оздюшор», Львівський «Київ-Скіф», Івано-Франківський «Франківськ» ПНУ ДЮСШ-2 і Дніпровський «Інваспорт» «Здюшор-5», у якого наша команда, нагадаю, вирвала бронзові нагороди попереднього сезону з рахунком 51-50 у матчі за третє місце фіналу чотирьох вищої ліги. 18 жовтня у стартовому матчі нового сезону Полтава Баскет СумДПУК ДЮСШ номер 1 у Переяславі зустрічається з Київсько-Переяславською командою, в суботу зіграє з одеситками, а завершить перший тур недільним матчем з Миколаївською «Здюшор-4». Матчі другого туру полтавчанки з сумчанками проведуть у Рівному, зустрічаючись 22 листопада зі збірною Рівненської області баскетбольний клуб «Рівне-Оздюшор» і 23 листопада із запорізькою казачкою КПУ ОДЮСШ. Отже, черговий випуск програми «Сумдепо онлайн» добіг свого кінця. Вже за тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій у житті сумського педагогічного. Бувайте!